На Тисмиччині водій у стані сп'яніння вчинив наїзд на двох пішоходів. Один з них, 20-річний юнак, загинув на місці події. Трагедія сталася вночі 18 червня у селі Липівка. Попередньо встановлено, що легковик рухався у напрямку села Марківці. Однак на заокругленій ділянці дороги не справився з керуванням і виїхав на узбіччя, де й трапилася аварія. Двоє пішоходів рухалися неосвітленою ділянкою шляху. Як наслідок, автомобіль з'їхав у кювет, вдарився у бетонний місток. Після цього транспортний засіб відкинуло на дорогу. 20-річний водій автівки не постраждав. Його перевірено на стан сп'яніння. Результат позитивний. Майже 2 проміли. Другий пішохід доставлений з травми до лікувального закладу. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 зі значком 1 Кримінального кодексу України. За вказаний злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років. Водія автомобіля затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Поліція Прикарпаття закликає громадян не сідати за кермо у стані сп'яніння. За такі дії законно посилена відповідальність. Наразі слідчі встановлюють всі обставини ДТП, розпочато кримінальне провадження. Ольга Цьома, Оксана Середюк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.